мабуть, захоплення влади. Мабуть. Не можу говорити, не знаю поки що, тому що я скажу, що документи мої адвокати не можуть ознайомитись поки що документами. Я так підозрюю, що це так. Як воно на самом ділі, яку, ну поки що 341 стаття, це я можу вам сказати точно. А про переведення стрілок з себе на діяча, наскільки це вірогідна така можливість? Ну, ви розумієте, не переведення стрілок, я як спочатку говорив, це є просто політична провокація, політичний тиск партії, тиск тих активістів, які беруть активну участь в Майдані, тих активістів, які завжди ночують, бачите, я з горлом, але я з вами спілкуюсь, не боюся, і температурний режим. Тих, їх треба вирвати з цього кола активістів і показати всім остальним, от дивіться, що зробили з калимітцями, так завтра буде з вами. Ну, ошибка вийшла, тому що ну, я не боюся. Я готовий, я говорю, я готовий, я знаю, що мене можуть у будь-який час зупинити в каталажку і закрити, я це знаю. Але я тут, на місці, я сказав слідчим, я готовий кожен день приходити до вас на слідство. Я готовий давати покази ті, які вас цікавлять. Я тут, я серед вас. Дякую, пане Юрію.